Захід починається з розподілу дітей на дві команди та визначення командирів. Ведуча гри квесту дає школярам стрічки двох кольорів. Капітани в'яжуть їх учасникам. Сьогодні участь у заході беруть учні 39-ї школи. Одна з них – Анна Іванченко. Дівчинка ділиться, з дитинства любить читати книги. Мені дуже подобається ходити в бібліотеку, тому що бібліотека – це джерело знань. Значить, у цій бібліотеці дуже багато цікавих книжок. І найбільше мені подобається, напевно, пригодницька література, через те, що дуже захоплюючи в ній сюжет, і від неї навіть неможливо відірватися. Починається гра квесту у пошуках книжкових скарбів із проходження бібліотечних локацій та пошуком ключів від скрині. Перша з них – бібліографічна. Так, тут шукаєте ящичок за номером 18. І там ви повинні в цьому ящичку знайти завдання. Шукаєте. Наступний етап змагань – літературознавчий. Під час нього діти відгадували загадки за вивченими творами у школі. Ця книга буде ключом до вам. В ній ви знайдете літери і скласти вислів, щоб дізнатися, де захований ваш ключ. Відмінно упоравшись із цим завданням, діти прямують далі. З ними завжди поруч їх класний керівник Вікторія Проскурня. Педагог ділиться, діти з її класу майже всі люблять читати, тому із задоволенням прийшли у бібліотеку на захід. Ми вирішили не просто, скажімо так, останні дні перед канікулами провести, не просто відпочити, а ще й щось цікаве дізнатися. От, і це дійсно може, маємо на меті, для, щоб вони краще один з одним ще більше спілкувалися. Квест – це якраз те, що потрібно для того, щоб вони більш були дружні і спілкувалися один з одним. Пройшовши усі локації, гра квест закінчується. Діти не лише з успіхом відшукали у бібліотеці всі ключі від скрині, а й ознайомилися із структурними підрозділами та їх роботою. Дізналися, як виглядає електронний каталог, та виконали всі завдання гри квесту. Далі протягом тижня кожного дня для дітей будуть проходити заходи в рамках тижня читання. Цього року він буде кожен день тижня тематичний, тобто присвячений кожній окремій темі. Наприклад, це поетичний понеділок, пізнаваний вівторок, казкова середа, театральний четвер і пригодницько-мультяшна п'ятниця. Бібліотекарі обіцяють, буде безліч розваг, зустрічі з письменниками рідного краю та театралізації. Марина Покшіна, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».